учениця Запорізької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат «Джерело» Мелані Чапурненко розповіла, протягом 3 місяців на уроках праці та у вільний час шила маски власноруч та на швейній машинці. Вначале було трудно, а коли вже постепенно. Спочатку було складно, а коли поступово навчилася, було вже легше. Я вирішила в цьому взяти участь, адже хочу приносити людям щастя. Також я хочу навчитися шити одяг. До пошиття бавовняних масок долучилася й однокласниця Мелані Мілана Латипова. Я хотіла допомогти захистити від коронавірусу хворих дітей. Заступниця директора з виховної роботи комунального закладу «Запорізька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат «Джерело» Наталія Коршунова розповідає, діти та вчителі виготовляють маски не вперше. Взимку зробили майже 300 масок, сьогодні – 180. У пошитті цієї партії взяли участь 15 вихованців школи-інтернату. В нашому закладі навчаються діти різних нозологій, серед них діти з порушенням слуху, це є вихованці з порушенням опорно-рухового апарату, синдромом Дауна та декілька інших нозологій. Карітас Запоріжжя співпрацюємо вже давно, товаришуємо давно. І коли звернулася ця громадська організація безпосередньо не до нас, а в мережі соціальній мережі Facebook, прочитали оголошення, зателефонували і запропонували їм особисто свою допомогу, тому що діти наші завжди відкликаються, відгукуються на такі добрі справи. У них є швейна справа, і вони вчаться, да, працювати голкою, робити розкрою тканини, тому ці навики, навички вони такими навичками оволодівають на уроках праці. Волонтери благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» забрали маски і повезли їх до Запорізького регіонального фтизіопульмонологічного клінічного лікувально-діагностичного центру. Здравствуйте. Здравствуйте. Доброго дня! Це «Карітас Запоріжжя». Це вашим діткам. Ух ти, красиві та веселі, таких у нас не було. В обласному фтизіопульмонологічному центрі зараз лікуються 43 дитини. Каже завідувачка дитячого відділення Людмила Чернишова. Маски, які сьогодні отримали, будуть використовувати як діти, так і медичні працівники. Спасибо большое, що є нерівнодушні люди. Ми дуже вдячні, що є небайдужі люди. Організації, які в період епідемії коронавірусної інфекції нам допомагають дотримуватися епідеміологічного режиму. Ми єдині в області, хто лікує туберкульоз дітям. Локальні форми. Маски ми отримуємо не вперше. Нам допомагали й інші благодійні організації. Держава нас забезпечує масками. Але ви розумієте, держава нас забезпечує масками та респіраторами, які мають ресурс. Масками в меншій кількості. Одноразові маски для дітей великі. Кілька годин і її треба викидати. А ось такі багаторазові маски, вони гіпоалергенні, вони з бавовни. Багаторазові маски можна прати, обробляти, прасувати і знову ними користуватися дітям. Ще в прошлому році, коли почалася епідемія, то ми вирішили допомагати людям, які є в потребах в пошитті масок. Я серед своїх волонтерів зробив кліч через соцмережу. І тоді 12 волонтерів до нас звернулося, і ми почали шити. Акція набирала свого попиту, і до нас вже зверталася область серед волонтерів. І люди нам допомагали. Ми їм давали тканину, резинку, нитки, і вони нам шили. Сьогодні ми передали маски дитячому туб-диспансеру. Я вже давно в благодійності в місті Запоріжжя, багато знаю, хто може допомогти чи кому є потреба. Я звернувся до них і сказав, що у нас є така можлива надати таку соціальну допомогу. І вони сказали, нам дуже потрібні маски. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.